Військовослужбовці 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ показали, як засобами аеророзвідки розпізнали та знищили ворожий автоматичний комплекс відеоспостереження типу «Муром-М». Це суттєво зменшує можливість противника візуально контролювати дії підрозділів Сил оборони, йдеться у повідомленні. Можливості цього комплексу включають виявлення людини на відстані до 10 кілометрів за допомогою звичайної камери і до 4 кілометрів за допомогою тепловізора. «Муром» здатен зафіксувати техніку в темну пору доби на відстані до 8 кілометрів та здійснювати коригування вогню.